скільки боїв, а потім нагородження. А потім на Гражданську годину винести. Ну це десь буде 5-6 годин, куди я. Або десь їхати там до Кіровограда чи до Умані, там ночувати. А смисл? Де, в чому сенс? Вже переночувати тут, зранку виїхати. Ну зараз буде мені, що не треба. А їхати ще виїхати. Восьмий фінал у нас у чоловічій серії боїв. І в рингу Павло Лук'янов та Антон Черніков, відповідно, Дніпропетровська і Харківська області. Ну, я скажу, що в півфіналі Лук'янов переміг технічним нокаутом киянина Максима Вегнера, а Черніков Віталія Гуркова, який не вийшов на бій. Тож розпочався поєдинок. Ну, я хочу сказати, що це спортсмени досить молоді. Лук'янов Павло – це спортсмен із міста Дніпро. Досить молодий спортсмен. Це його, мабуть, такого рівня другі чи треті змагання. Це перший раз, що він дійшов до фіналу. Антон Черніков – це більш досвідчений спортсмен із Харкова, представник Харківського університету внутрішніх справ. Більш досвідчений, але у Лук'янова Павла досить непогані удари з рук. Ну так. Бачимо, що щепилися вже, але до клінча справа не дійшла. Але до нокдауна дійшла. Так, так, десь дійшов удар все-таки коліном. І нокаут. Так, це нокаут. Ще й травма ноги. Що то з ногою, я не так не зрозуміло. Зараз буде повтор, ми побачимо. Так, може травма. Ну така трішки неочікувана. Була маленька завершення. Інтрига. Так, так. Здавалося, що тут буде Лук'янов Павло боротьба. Це учень Михайла Бабенко. А Михайло Бабенко – це в минулому учень мого брата Ігоря Мацеборка, срібний призер чемпіонату світу 2007 року. Ми бачимо, на жаль, без медицини сьогодні в нас не обійшлося. Здавалося, так, десь, що все йшло так добре-добре, ну, але... Не зрозуміло, щось з ногою, з коліном. Можливо, удару ніякого не було. Ні, удара не було і навіть ні щось. Можливо, забив гнукостопом щось. Може, щось він ногу потягнув. Це не нокаут однозначно, тут удару. Так, це. Неможливість продовження бою. Так, це травма, травма. Так. В суддівських записках відображається неможливість продовження бою. Ну от Черніков в півфіналі. Гурков не явився на бій. Боєць із синього удару.